Усім привіт! Ваше відео на телефон звучатиме ось так. А якщо на відстані, то взагалі ось так. Хочете звучати краще? Якщо хочеш на відео, яке зняти на телефон, звучати якісно, обов'язково додивися це відео до кінця. В самому кінці буде секретик, яким з вами ніхто не поділиться. У мікрофонів дуже багато технічних характеристик: і за діаграмою направленості, і за побудовою, і за способом кріплення, і за способом передачі сигналу. Щоб в усіх них розібратися, треба достатньо часу. В телефон також вбудований мікрофон. За побудовою він електретний, а за діаграмою направленості він круговий. Тому вам не прийдеться розвертати мікрофон, щоб в нього щось сказати. Круговий мікрофон ловить все навколо. Розмір капсюлю мікрофону, який вбудований в телефон, розміром з голівку сірника. А розмір мікрофону, який вбудований в гарнітуру чи в навушники, які зазвичай рекомендують виробники телефонів, напевно, десь розміром з голівку голки. І ви очікуєте від цієї крапочки, що вона має якісно вловлювати голос, звуки, а інколи намагаєтеся писати вокал. Навіть в найдорожчих моделях смартфонів виробниками не розробляються мікрофони, які б задовільняли професійні і якісні вимоги блогерів, контент-мейкерів, сторі-мейкерів і відеоглядачів. Розберемо, як обрати мікрофон для смартфонів на прикладі бренду CK Mova і з якими характеристиками варто ознайомитися для правильного використання мікрофонів зі смартфоном. Мікрофони для смартфонів за зовнішнім виглядом можуть бути у вигляді петлички. Власне, таку ж я зараз і пишу цей відеоогляд, або в вигляді шотгану, такої маленької професійною мовою мікрофон-пушка, який кріпиться до смартфону. Мікрофон-петличка розміщується на одязі виконавця. Він кріпиться, мікрофон, на таку прищіпку крокодил. Вітрозахист можна використовувати на вулиці, в приміщеннях для дикторів, ведучих, спікерів, у яких дуже виражена літера «П». От для них можете вітрозахист вдягати. В інших випадках вітрозахист не обов'язковий. Також зверну вашу увагу, що ну не зовсім естетично, коли в інтерв'ю передають петличку один одному. От і категорично не розміщуйте петлички під горловиною одягу, такого як гольфи і інше. Намагайтеся, якщо ви самі відеоблогер, не одягати або петлички там, або ж одяг такий. А якщо ви працюєте з кимось, попередньо прописуйте чи звертайте увагу, що такий одяг не зовсім доречний для відеооглядів. Ну, якщо ви хочете, звісно, приховати кабель мікрофону. Чому? Проводимо експеримент. Якщо у вас гольф і мікрофон розміщується на горловині, прямого сигналу голосу ви не отримуєте, а мікрофон отримує тільки вібрації гортанних і частково грудних резонаторів. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Переваги застосування саме петличних мікрофонів мініатюрненькі, бувають майже непомітні, бувають в різних кольорах: в чорному, біловому і можна знайти в кремовому. Якщо ви використовуєте петличний мікрофон на відстані або з радіосистемою, або з подовжувачем, навіть на відстані 6-7 метрів від телефону, ви будете мати запис якісного голосу. Якщо використовувати петличні мікрофони, вони
завжди будуть звучати краще, ніж на вбудований мікрофон на смартфон. Петличний мікрофон – це індивідуальний мікрофон, тобто він вдягається окремо на спікера. Якщо ви берете інтерв'ю і записуєте його на смартфон, зверніть увагу на мікрофони бренду CK Mova, в яких два мікрофони і один конектор. Ви одним конектором підключаєте до смартфону і при цьому якісно можете записувати інтерв'ю, застосовуючи для кожного зі своїх учасників інтерв'ю по персональному петличному мікрофону. Щодо шотганів, отаких малесеньких мікрофонів-гармат, вони прикріплюються до смартфону. Ними можна записувати на відстані від одного і більше метрів голос, мову, саунд-ефекти, шуми, навіть створювати саунд-дизайн. Суперефекту близькості з таким мікрофоном, тим більше, коли у вас буде декілька виконавців в кадрі, ви, можливо, і не досягнете. Але ви зможете записати дуже цікаву звукову картину. А наступну частину звукозапису для відеоогляду здійснюємо на мікрофон CK Mova, щоб ви могли почути його в дії. Мікрофон ми підключили до ноутбуку за допомогою конектора USB-C. Ніякі драйвери не попросило встановлювати. Записуємо в звуковий редактор, налаштували частоту дискретизації і розрядність, пишемо в 48 кГц 16 біт. І от, власне, поїхали. CK Mova LCM 3D – це версія Dual з двох конденсаторних мікрофонів з круговою діаграмою направленості, які під'єднуються за допомогою одного 4-пінового міні-джеку. Дана модель потребує живлення від батарейки таблетки. Характеристики уважно вивчайте на коробці мікрофону. В комплекті є тестова батарейка, але з досвіду краще використовувати нову, якісну і вчасно замінювати на робочу, тому що заряд і якість батарейки впливають на результат запису. Довжина кабелю 4,2 метри. Є перемикач для застосування зі смартфоном і фото-відеокамерами. CK Mova LCM 5D. Дуал-версія з двох конденсаторних мікрофонів з круговою діаграмою направленості, які під'єднуються за допомогою одного на двох 4-пінового міні-джеку. Мікрофони живляться від вбудованого блоку батареї, якої вистачає на 50 робочих годин. Є індикатор заряду батареї, кабель для зарядки в комплекті. Довжина вбудованого кабелю 4,2 метри. Працює мікрофон і зі смартфонами, і з відео-фотокамерами, але обов'язково зверніть увагу на перемикач цієї функції, щоб він був правильно налаштований. CK Mova LCM 6 – конденсаторний мікрофон із підключенням за допомогою 4-пінового міні-джеку. Вбудований кабель 2 метри і 4-метровий подовжувач в комплекті. Вбудований акумулятор для живлення конденсаторного мікрофону, який працює 40 годин. А от повністю акумулятор заряджається за 2,5 години. Кабель для заряду йде в комплекті. Є індикатор заряду батареї. Також є вихід на навушники для моніторингу і регулятор рівня гучності навушників. Дуже корисна додаткова опція. З перемикачів доступний з різних частот. Є перемикач, який дозволяє працювати з різними девайсами, смартфонами, відеокамерами, рекордерами. CK Mova LCM 6D – версія Dual з двох конденсаторних мікрофонів з круговою діаграмою направленості, які підключаються одним 4-піновим міні-джеком. Довжина вбудованого кабеля – 3 метри і 3-метровий подовжувач в комплекті. Налаштування усі ідентичні попередньому мікрофону. CK Mova LCM 3 –
конденсаторний мікрофон з круговою діаграмою направленості і з'єднанням за допомогою 4-пінового міні-джеку. Дана модель потребує живлення від батарейки таблетки, характеристики розміщені на коробці і в інструкції, в комплекті йде тестова батарейка, довжина кабелю 8 метрів. Є перемикач для застосування зі смартфоном і фото-відеокамерами. CK-мова LCM2C – конденсаторний мікрофон з круговою діаграмою направленості з підключенням USB-C з 6-метровим вбудованим кабелем. Не потребує додаткового живлення ні батарейок, ні акумуляторів. Має додаткові налаштування – перемикач зріз низьких частот і перемикач зниження чутливості мінус 10 дБ. CK-мова LCM2CD – версія Dual з двох конденсаторних мікрофонів з круговою діаграмою направленості з одним підключенням USB-C з 6-метровим вбудованим кабелем. Не потребує додаткового живлення ні батарейок, ні акумуляторів. Має додаткові налаштування перемикач зріз низьких частот і перемикач зниження чутливості на 10 дБ. CK-мова LCM6CD. До речі, саме на нього ми зараз записуємо голос. Один із найцікавіших мікрофонів у списку. Версія Dual, тобто два конденсаторних кругових мікрофони, які під'єднуються до смартфону чи ноутбуку за допомогою USB-C. Довжина вбудованого кабелю 3 метри і є 3-метровий подовжувач. Так, саме подовжувач 3 метри для USB-C. Вбудована батарея на 40 робочих годин, кабель для зарядки йде в комплекті, є вихід і регулятор навушників, індикатор заряду батареї і перемикач зрізу низьких частот. Обрізає все, що нижче 180 Гц. CK-мова LCM2LD. Версія Dual з двох конденсаторних мікрофонів з круговою діаграмою направленості з одним підключенням Lightning з 6-метровим вбудованим кабелем, створений для смартфонів виробництва Apple. Не потребує додаткового живлення ні батарейок, ні акумуляторів. Має додаткові налаштування, перемикач зріз низьких частот і перемикач зниження чутливості на 10 дБ. CK-мова SPM3 – шотган-мікрофон з конденсаторною побудовою і підключенням за допомогою 4-пінового міні-джеку. Має наступні перемикачі – підключення до смартфонів або до відеокамер чи фотоапаратів. І другий – це перемикач зменшення чутливості на 10 дБ. Діаграма направленості заявлена виробником суперкардіоїда. CK-мова SPM3C – шотган-мікрофон з конденсаторною побудовою і підключенням за допомогою USB-C. Не потребує встановлення драйверів, має два перемикачі. Перший – зріз низьких частот, все що до 120 Гц, і другий перемикач – зменшення чутливості на 10 дБ. Діаграма направленості суперкардіоїдна. Професійні звукорежисери старої школи і сьогодні можуть не погодитися, що такі мікрофони, які підключаються до смартфонів, можуть застосовуватися в професії і якісно записувати звук і вирішувати завдання звукові в рамках поставлених задач. Але я вважаю, що світ не стоїть на місці і варто спробувати щось нове, тим більше воно саме розроблене для того, щоб можна було стрімити, створювати якісні відеоогляди, якісний матеріал в Тіктоці, в Інстаграм Reels і проводити онлайн-зустрічі, онлайн-конференції і онлайн-навчання. З форм-факторами розібралися, далі варто звернути увагу на особливості підключення мікрофонів до смартфонів. На момент запису відео грудень 22-го року варто виділити три основні способи підключення мікрофонів до смартфонів. Це міні-джек, USB-C, Lightning. Який конектор обрати для вашого смартфону, розглянемо далі.
І обов'язково додивіться відео до кінця. В першу чергу варто звернути увагу, який конектор є саме в вашому смартфоні. Якщо, так як у мене в смартфоні, і міні-джек, і Type-C, віддавайте перевагу USB-C. А от мікрофон з міні-джеком можна застосовувати з усіма смартфонами. Якщо у вас немає міні-джеку, то вам необхідно такі мікрофони підключати через оригінальний перехідник, який зазвичай є до усіх смартфонів. А тепер головний секретик, який я вам обіцяла, про мікрофони, які не будуть працювати з телефонами. На міні-джекові мікрофону, який підключаєте до смартфону, обов'язково має бути 3 смужечки. Якщо мікрофон петличний, створений для відеокамери, фотокамери, диктофону, на ньому 2 смужечки. Мікрофони з 2 смужечками не працюють зі смартфонами. В Сікеймові класно, вони придумали перехідник, що ви можете його використовувати і для телефону. Перемикнули, ви його ж можете використовувати для відеокамери. Не забувайте потім перемикати в зворотню сторону, щоб налаштувати. Але для смартфону обов'язково має бути 3 смужечки. Для професійних звукорежисерів наголошу, що це 4-піновий міні-джек. А для відеокамери і диктофонів застосовується 3-піновий міні-джек. А от з ноутбуками все взагалі цікаво. В мене в ноутбуці просто немає міні-джеку, а є моделі, в які вбудовують і 4-пінові, і 3-пінові. Тобто це завжди експеримент, або потрібно вивчати заздалегідь, з яким мікрофоном він буде дружити. Але якщо у вас в ноутбуці є USB або USB-C, беріть мікрофон на USB і не будете морочити собі голову. Воно автоматично буде працювати. Щодо мікрофонів на конекторі Lightning, вони, звісно, підходять до смартфонів, в яких є такий конектор, але зверніть увагу, на моєму досвіді жоден виробник мікрофонів на конекторі Lightning не несе відповідальність за взаємодію і адаптацію і зміну операційних систем від виробника таких смартфонів. Тому я рекомендую перед придбанням все ж таки на Lightning затестувати. В чому особлива крутість мікрофонів для смартфонів саме бренду Sikeymova? Ну, як вже казала попередньо, це перемикач смартфон-камера. Також на смартфонах є зрізи вимкнення, лінійний і зі зрізом низьких частот. В зв'язку з тим, що мікрофони застосовуються конденсаторні, щоб не використовувати окремо батарейки, мікрофони Sikeymova можна заряджати. Кабель для зарядки йде в комплекті. Усі мікрофони Sikeymova не потребують встановлення додаткових драйверів чи додатків, застосунків для того, щоб цей мікрофон запустився. Тобто вони плаг-н-плейні. Ви підключили, і смартфон ідентифікує цей мікрофон як рідний і працює автоматично. Для кого ж потрібні такі мікрофони? Для тіктокерів, для сторісмейкерів, для контент-мейкерів, для відеоблогерів, для відеооглядачів, для політичних оглядачів і військових оглядачів, щоб потім в прямому ефірі не було скарг, що не чути або погано передається голос. Висновки. Мікрофони для смартфонів і ноутбуків увійшли в життя професіоналів і не тільки. Тепер, мені здається, назавжди. Тому що якісно передавати голос для трансляцій, записів,
онлайн-уроків, онлайн-конференцій – це вже не розкіш, а необхідність. Мікрофони для смартфонів і ноутбуків допомагають розвиватися, створювати якісний контент, ну і заробляти гроші врешті-решт. Тому, вклавши 25-50 євро в мікрофон, з розумним використанням можна отримати в десятки разів більше прибутку. А застосовуючи мікрофони бренду CK Мова, в яких нереальний асортимент, можна дібрати саме той мікрофон, який вирішить ваші завдання. Так, і це все в рамках одного бренду. З вами була Надія Бондарець. Дякую, що були з нами, і до нових зустрічей. Пока-пока!